aquí, tal vivo Pazuki. Але на цей свій жах він злітає з неба, іде по головах. Чорний плащ під ним, біле кімоно, як у кіно, все як у кіно. Крила витягає, і вону, і допомагає, і вону, і допомагає. Кілька категорій. Тут є славне місто? Тут є славне місто? Є? А могилянці тут є? А на сцену до нас зараз вийде могилянка з Тернопільщини родом, тому класяк! І будемо, власне, робити ставку на класику. Це для вас такий сюрприз, який Христина Шонь підготувала. Просила передати, що любить Майдан. А зараз вона ще, мабуть, представиться, привітає вас сьогодні. Христинко! Христинко, виходи! Снігуронька! Гуронька! Вітаю, Майдане, вітаю! Я пишаюся тим, що ми зараз з вами тут. Я пишаюся тим, що я із Могилянки, і в нас студенти вийшли і оголосили страйк, тому що ми не йдемо на пари, але ми йдемо на Майдан.
Я пишаюся тобою, Могилянко. Я пишаюся нами, Майдан, тому що ми тут. Тому що ми зараз разом з вами. І зараз прошу підказу після року, після бітбастерів. Для вас. Шумить і гуде дрібний дощик, паде. А хто ж мене молоду дай додому заведе? А хто ж мене заведе? На солодкім меду. Гуляй, гуляй на Майдані, дівчинонько, я додому заведу. Виведиш ти мене, бо я залишаюсь на Майдані на ніч. Скрипка грає, бас гуде. Козак мовчить, а все знає. Він додому поведе. Не ведеш ти мене. Я залишаюся тут. Бо з вами хочеться бути, з вами хочеться стояти до ранку і до переможного кінця. Чи то 29-го, чи то 1-го, чи то 31-го на Новий рік. Ми будемо стояти тут. Будемо! Разом! Бо тепер я молода, треба мені чоловік. Повільний танець, так, це вальс. З вами стає спекотно. Хто знає, підспіває I have nothing. Share my life, take me for what I am. Cause I never change all my colors for you. All that you are and everything that you do. I don't really need to look very much further. I don't wanna have to go where you don't follow. I won't hold it back again. This passion inside, I can't run from myself. There's nowhere to hide. Imagine you there.